Ні до села, ні до міста. Так зазвичай говорять про щось недоречне і непотрібне. Як кажуть в Україні, ні до ладу, ні до прикладу. Та є в Миколаєві цілий мікрорайон, про який так говорять в самому прямому, а не метафорічному значенні. Це Варварівка. З одного боку – частина центрального району Миколаєва. З іншого – центр Миколаївського району області. Варварівку приєднали до обласного центру ще 52 роки тому. Але переносити з неї райцентр в інший населений пункт не стали. Кажуть, через те, що тодішнім очільникам району було дуже зручно жити в місті і не їздити на роботу до якогось далекого села. І от вже понад півсторіччя місто і район не можуть поділити Варварівку між собою. То зачиняють бібліотеку та музичну школу через те, що утримує їх район, а відвідують варварівські, а значить міські діти. Тепер місто не може побудувати в мікрорайоні новий дитячий садочок, тому що земля в районі нібито і міська, а от будівлі на ній – районні. Тож, до міста чи до села? Чи перестануть варварівці бути ні до ладу, ні до прикладу? Чи порозуміються між собою міська та районна влада? І чи вдасться там нарешті побудувати новий дитячий садочок? Про все це сьогодні в програмі. Маленькому Сергійкові лише 1 рік і 4 місяці. Дитячий садочок мама Юля планує віддати синочка не раніше, ніж через 1,5 роки. Але вже зараз стоїть в черзі на місце в дитсадку. Записалася до неї чи не відразу після народження малюка. Про дитячий садочок і чергу до нього ми вже почали чути від знайомих, від родичів ще задовго до народження синочка. І дехто навіть із знайомих рекомендував ставати в чергу до народження дитини. Ну, ми трішки забобонні, трішки ні, вирішили все-таки почекати цієї події, а вже потім про це згадати в певний момент. І десь, коли дитині вже було до півроку, ми вирішили зайти на сайт міський, знайти інформацію про дитячий садочок, відповідно, конкретно з'ясувати, який номер дитячого садочка, який найближче до нас, і він єдиний у Варварівці, на жаль, на сьогодні, і стали, відповідно, в чергу. Поспішала жінка не дарма, адже з місцями в дитячий садочок в мікрорайоні, де вона мешкає, справжня проблема. Юля записувалася в чергу в 2016 році на 2019. І попри те, що попереду було ще 3 роки, Юля з маленьким Сергійком була вже третя в черзі. На той рік, який ми записалися, в черзі ми другі, і сподіваємося, що третій, і сподіваємося, що ніяких проблем із отриманням місця на той період, коли ми записалися, не буде. Родина Сяйковських мешкає в Варварівці. Цей мікрорайон є частиною центрального району Миколаєва. Тут проживає 12 тисяч жителів. Серед них 600 дітей віком від 2 до 6 років. Всі вони мають право на дошкільну освіту за місцем проживання. Але єдиний в мікрорайоні дитячий садок розрахований лише на 87 місць. Через великий попит тут змушені приймати вдвічі більше дітей. Зараз тут виховуються 189 хлопчиків та дівчаток. Але навіть ця кількість майже в 3 рази менше за потреби району. Тож батьки змушені шукати інші варіанти. Знаєш, що дуже багато знайомих є, які, наприклад, по роботі знайома, півроку їздила з дитиною до дитячого садочка на Декабристів. І дуже це було, по-перше, незручно мамі за часом. Потрібно додатковий час для того, щоб дитину у місто довести. З нашими маршрутками це також не зовсім просто впхатися туди, в прямому значенні цього слова. Крім того, це незручно тим, що мама постійно запізнювалася на роботу, тому що дуже рано до дитсадочка також дитину не віддаси. Тобто відповідний час, з якого приймають дитину. І зимовий період – це не зовсім зручно через те, що діти потім хворіють частіше в маршрутці, підбирають багато вірусів. І мама також змушена більше у громадському транспорті їздити, також більше піддається ризикам різних захворювань. Цей район є майже півостровом. З 3 боків він омивається водами Південного Бугу. Сполучення з іншою частиною Миколаєва існує тільки через міст. З транспорту лише маршрутки, які працюють не дуже сумлінно. Тож возити дітей в інший мікрорайон Миколаєва дуже незручно, але багато кому доводиться. Серед таких батьків ще одна Юлія. Кожного ранку жінка змушена возити свою маленьку донечку в дитячий садочок у переповненій маршрутці.
И первый, и второй ребенок уходит в сад, отходил первый ребенок в город, в сад, и сейчас пошел уже и второй, потому что в нашем микрорайоне Варваровка он достаточно большой, но садик у нас один, школы две, садик один. Достаточно проблематично и попасть туда, это да, не очень удобно. Особенно если вот мама, да, работает, я работаю в этом микрорайоне, мне нужно съездить в город, отвезти ребенка, вернуться назад, это все тоже. Та Юля возить дитину до садка через міст не тільки через переповненість місцевого дошкільного навчального закладу. Ще одна причина – це велика відстань від її помешкання до Варварівського садка. Мікрорайон Варварівка завширшки понад 3 кілометри. Майже така ж його довжина. Транспортне сполучення проходить тільки по трасі. Це Одеське шосе в бік Одеси і Веселинівська вулиця від в'їзду у місто до Варварівського мосту. А от усі внутрішні сполучення варварівцям доводиться долати пішки. Дитячий садочок знаходиться ось тут, на вулиці Гастело. Тож, наприклад, з вулиці Зарічної чи Мічуріна діставатися до нього доводиться кілька кілометрів. Садик находится на окраине микрорайона Варваровка. С одной стороны, да, если мы проживаем в совершенно противоположной стороне, то для того, чтобы добраться до сада, нам нужно на дорогу потратить где-то 20-30 минут. А если это маленький ребенок, и, естественно, он пешком, да, может не захотеть идти, то это маме приходится его нести. Для того, чтобы добраться от того места, где живу я, нам нужно пройти несколько километров, да, это больше трех, для того, чтобы добраться до садика. И никакого транспортного соединения с этой части микрорайона к саду нет, поэтому приходится это все преодолевать своими шагами. Юлії Сайковській пощастило більше. Її родина проживає майже на тій вулиці, на якій розташований садочок. Тож кожного ранку, гуляючи з синочком, Юля спостерігає, якими зусиллями батьки з віддалених від садка районів приводять, привозять і приносять дітей. Дуже багато батьків привозять на візочках, на різноманітних там мотоциклах, малесеньких велосипедах і залишають їх також ці транспортні засоби, щоб потім дитину доставити. Тому що дитині в пішки не завжди, особливо зранку. Дитина ще не зовсім проснулася, перейти декілька кілометрів пішки. І так само після вже відвідування дитсадочку досить незручно. Крім того, що на ту частину Варварівки, якщо, наприклад, не погода, то по нашим вулицям дуже проблемно пройти. Тож потреба в ще одному дитячому садку для Варварівки більш ніж нагальна. Потребность встречалась у нас на сегодняшний день в городе три микрорайона, где потребность просто колоссальная. Это Северный, Варваровка и промзона. На Северном, вы знаете, мы уже в бюджете выделили 3 миллиона гривен, мы в этом году начнем строительство детского садика. Что касается промзоны, то мы там сейчас ведем переговоры по детскому садику номер 15, который раньше был городским, потом он был продан. Сейчас опять мы ведем переговоры с хозяевами о покупке этого детского садика. Я думаю, тоже этот вопрос в этом году мы будем стараться решить. Там сумма просто немножко большая, которую хочет сегодня продавец. И третий – это Варваровка. Поэтому это основные вопросы по детским садикам города Николаева. Когда мы планировали второго ребенка, это было 3-4 года назад, то как раз сходили слухи о том, что вот где-то на этом месте, вышла даже статья в газете, что будет построен детский сад и отличное место, и как раз другой микрорайон Варваровки, сюда смогут ходить много детей. И мамочки обсуждали эту проблему, как бы все очень обрадовались. Но ребенок родился, нам уже 3 года, а это место как было, так оно и стоит. Міська влада, здавалося б, нарешті почула людей і пообіцяла побудувати в мікрорайоні новий дитячий садочок. Та, як виявилось, знайти необхідну для цього територію не так-то й просто. А от коли приміщення, яке можна було б облаштувати під новий дошкільний навчальний заклад, нарешті знайшли, з'ясувалося, що попри те, що Варварівка є частиною центрального району міста, скористатися цими будівлями місто не може, адже належать вони Миколаївському району. За 50 років, відколи цей мікрорайон перестав бути селищем, значну кількість будівель, в яких свого часу знаходились різні установи Миколаївського району, обласному центру так і не передали. І от тепер район каже місту, хочете щось з цим робити? Купуйте!
Перемовини між міською владою і очільниками Миколаївського району щодо будівництва в Варварівці дитячого садочка почалися ще рік тому. Земля в Варварівці є комунальною власністю міста Миколаєва, але вільних територій, таких, на яких можна було б з нуля побудувати новий дитсадок, практично немає. Втім, знайшлися напівзруйновані будівлі, в яких колись знаходились окремі установи районного відділу освіти. Вже багато років там нічого не існує, та проте є територія, яку можна облаштувати під дитячий садочок. Хіба що трохи замала. Тож міська влада під будівництво садочка попросила віддати ще одне приміщення. Воно знаходиться поруч і зараз там працює районний будинок дитячої творчості. Наскільки я знаю плани міста, це мова йде про три об'єкти – Чорноморська 6, 8 і 10. Чорноморська 6 – це діючий будинок творчості учнів Миколаївського району, кращий в області, один із кращих на Україні. Так, а Чорноморська 8 і 10 – це колишні адміністративні приміщення, які відносилися до сфери управління Миколаївського району. На сьогоднішній день вони не задіяні. Ця територія якнайкраще підходить під будівництво нового дошкільного закладу. Знаходиться в тій частині Варварівки, де дитсадка немає. Поряд школа, невеличкий сквер, транспортна зупинка. Але тут виникла суттєва проблема. Як з'ясувалося, ці будівлі, попри те, що знаходяться на території міста, є комунальною власністю Миколаївського району. Тож скористатися ними місто не може. Це історична колізія, так? Коли місту потрібно було стати півмільйонником у 60-х роках, 64-65 рік. Варварівка, Матвіївка, Велика Коренних. Ну, якщо брати Миколаївський район, три населених пункти, він тоді називався Варварівський район. Варварівка, Велика і Малі Коренихи відійшли до міста Миколаєва. Так, і Варварівський район був перейменований в Миколаївський район. І було досягнуто, я ж там не знаю тоді яких домовленостей, на основі яких цих, але об'єкти державного управління і спільної власності територіальних громад, у нас їх багатенько на території Варварівки. Вони залишилися у віданні Миколаївського району. Действительно, есть такой вопрос. Городу очень необходимо в микрорайоне Варвароки построить детский сад. Мы буквально ту неделю проводили встречу с народным депутатом Украины Александром Александровичем Жолобецким, главой администрации Николаевского района, главой райради по этому вопросу, с депутатами районного совета. Действительно, там есть место, земля городская, но имущество находится в строении, находится Николаевского громада Николаевского района. Спочатку місто запропонувало району просто передати ці об'єкти в міську комунальну власність. Як колись, в 90-ті роки, передали до міського управління освіти дві варварівські загальноосвітні школи. Та райдержадміністрації, районний депутатський корпус не погодились. Кажуть, задарма нічого віддавати не будуть. У нас зараз, в зв'язку з тим, що половина району де-факто вже нету, у нас формується ОТГ, да? И у нас уже есть недополучение в бюджет, потому что основной у нас наш доход – это ПДФО. Да? Сейчас 60% остается в громадах, которые сформированы. У нас катастрофически не хватает денег. Поэтому мы хотим их продать. Если хочет город, пускай покупает, да, и строит там детский садик. И мы с этого получим выгоду, потому что деньги, согласно сессии, да, ноябрьской, будут направлены на социально-экономическое развитие района. Мы бы с удовольствием, если бы нам передали, конечно же, быстрее бы начали и выделили бы деньги, и субвенции государственные, начали бы строительство. Но вот у нас есть несостыковка с депутатами районного совета Николаевского, которые вот считают, что они, это майно их, они должны с этого заработать деньги и вложить к себе в район. И поэтому вот это коллизионная такая ситуация, мы хотим ее просто решить. В бюджеті міста гроші на такі витрати закладені не були, тому міська влада запропонувала ще один варіант. Здавалося б, взаємовигідний. Район передає об'єкти в міську комунальну власність, а місто, можливо, за допомогою окремих депутатів, закупить і передасть району або необхідне медичне обладнання, або, наприклад, будівельні матеріали для ремонту об'єктів соціальної сфери. У міста проблем, гаряча проблема, да, це дитячий садок. Да? У нас таких проблем теж вистачає, як і в будь-якого господарника. Ішла мова, наприклад, про купівлю апаратури для тої ж самої центральної районної лікарні, де обслуговуються і жителі Варварівки. Тобто не так, що комусь нам, да, там, на
Весняне чи на Ясну Поляну, а так, щоб було взаємовигідно і місто. Ми провели в себе нараду в присутності представників міської влади, був віце-мер Шевченка, були керівники управлінь, був Жеребєцький Олександр Олександрович, ну і плюс райдержадміністрація адміністрації районної ради. Вирішували питання щодо, скажімо так, врегулювання даної ситуації, як безоплатної передачі даних об'єктів, так і визначення вартості цих об'єктів для того, щоб можна було провести, ну, скажімо так, викуп даного майна або передачу. Та районна адміністрація на таку пропозицію не стала. Кажуть, за діючими законами це неможливе. Єдиний варіант – це підготувати ці об'єкти до приватизації і продати через аукціон. Там були такі пропозиції про те, що ну, як би так сказати, на взаємовигідних умовах один одному ми передаємо власність. Але такого законного шляху, ми поки, от іменно законного шляху, він на сьогоднішній день один. Це через аукціон. Навіть, я б, може так сказав, не прораховували то, да? Можливо, навіть було б і вигідніше району отак, ну, на тих паритетних засадах, як була розмова з містом, це зробити. Але механізм, законний механізм, ми його не бачимо. Тож, після численних зустрічей і перемовин прийняли рішення. Районна адміністрація підготує усі необхідні документи і виставить ці будівлі на аукціон. Єдине, що для цього треба зробити – оформити у міськвиконкомі передання земельної ділянки, на якій розташовані ці об'єкти, в користування Миколаївського району. Без цього рішення Миколаївська райрада, попри те, що ці будівлі є її власністю, розпорядитися ними не може. І місто погодилось безоплатно владнати всі земельні питання. Последнее, что мы договорились, так это то, что Николаевский район сделает оценку этого имущества и будет выставлять на аукцион. Но тут надо решить вопрос с землей. Идея такая, что они сделают оценку, оформят землю и продадут. Но мы бы, конечно, бы купили бы это, но тут есть и состыковки юридические некоторые. Но мы очень заинтересованы в этой земле, нам очень нужна для строительства детского садика. Та коли місто і район вже начебто домовились, сутички почалися в Миколаївській районній раді. Депутати відмовились приймати рішення про передання цих помешкань в оперативне управління районної державної адміністрації. Кажуть, так вони відстоюють інтереси громади, адже не довіряють ані голові райдержадміністрації, ані її заступникам. Побоюються, щоб ті не розпорядилися цими розвалинами на свій розсуд. Недоверие, оно сложилось за эти полтора года. Я не могу сказать именно так, что мы не доверяем, но совокупность действий администрации, так как полгода назад ликвидировали в Радсаде реабилитационный центр. Я совместно с депутатами областного совета подал на административный суд, и этот вопрос решается, каким образом глава администрации лично подписала решение о ликвидации коммунальной собственности. И здесь коммунальная собственность, и передача в аренду. У нас сейчас поднялся вопрос, председатель бюджетной комиссии Проченко Сергей Григорьевич поднял вопрос о сдаче в аренду помещений той же коммунальной собственности в ЦРБ. Совокупность таких фактов и вызвала недоверие к администрации у депутатского корпуса. Це депутат Миколаївської районної ради Кирило Драмаренко. Один з тих, хто на останній сесії проголосував проти передання будівель, на місці яких місто мріє побудувати дитячий садочок, в оперативне управління райдержадміністрації. Каже, нібито, коли це питання ставили на голосування, депутатському корпусу навіть не пояснили, з якою метою в подальшому ці будівлі планують продавати. Так как это есть коммунальная собственность, а согласно закону про місцеве самоврядування, комунальна власність – це є власність громади. А представники громади, в которых є делеговані повноваження, це депутати районної ради. А депутатам районної ради, виходить, не говорять, що буде в дальнейшем. От ви мені сказали, що тут буде будівництво дитячого садика. Але ні на сесію, ні на комісіях цей вопрос ніколи не виносився. Для чого треба це оперативне управління? Оперативне управління необхідне для того, аби відповідні відділки райдержадміністрації могли виконувати всі дії по оформленню землі. Це своєрідне доручення від власника, ним в даному випадку є районна рада, виконавцю, тобто райдержадміністрації. Без цього рішення ситуація знову потрапляє в глухий кут. Та на останній сесії депутатський корпус району більшістю голосів такі повноваження райдержадміністрації надавати відмовився. Чому так сталося, керівництво району не розуміє. Дивна позиція окремих депутатів,
де вони, ну я не хочу сказати, блокують. Ну так, із-за того, що дуже часто низька явка депутатського корпусу, все-таки, понимаєте, ці недоліки заходу через партійні списки приводить до того, що заходить частина людей, які не підготовлені до цієї роботи, або яким не цікава вона. І користуючись тим, що, наприклад, на сесіях 1-2 голоси депутатів можуть бути вирішальними, от окремі депутати цим користуються, де без мотивації серйозної, ви розумієте, без аргументації серйозної, просто блокується питання, в тому числі блокується питання по наданню права оперативного управління по двом об'єктів із трьох. Причина в чому? Так трапилося, що органи державної влади, багато в чому виконавчої влади, багато в чому безпідставно отримали такий імідж, знаєте, як бюрократи, казнокради, корупціонери і так далі. І люди вже наскільки це, так сказати, у них, що вони в любій дії влади, вони бачать в першу чергу намагання, от знаєте, десь щось чимось поживитися. Не підтримує своїх колег-депутатів і голова райради. Каже, те, що депутати не отримали роз'яснень, неправда. Дане питання ми вже піднімаємо, обговорюємо на двох сесіях. Ні на минулій, ні позаминулій сесії дане питання було не підтримане. Не підтримане, ну, не вистачило, на жаль, там, двох голосів для прийняття цього рішення. Чому депутатами не прийнято було рішення на минулій сесії районної ради, що надання в оперативне управління райдержадміністрації, цього вам я сказати не можу. Не можу, чому? Тому що за кожного депутата не вирішуємо, але більшість депутатів, майже більшість депутатів підтримала даний проєкт рішення. Чому підтримала? Тому що, ну, може, більше детальніше розібралися. Хоча зі свого боку апарат районної ради надав всю вичерпну інформацію, яка була необхідна кожному депутату. Противники цього рішення кажуть, побоюються, що отримавши право на оперативне управління, райдержадміністрація зможе розпорядитися цим майном на свій розсуд. І не впевнені, що ці будівлі в такому випадку отримає саме місто під будівництво дитячого садочка. Передача через аукціон, тоді цільове назначення може перейти к часнику. Ведь на аукціоні може участвувати не тільки государственне лицо, як наш исполком і городський совет, а і всі остальні частні лица. Поэтому, якщо частне лицо дасть більше на аукціоні, то, естественно, ці участки перейдуть в частну собственность. А на сьогоднішній момент середня оціночна стоїмость сотки землі здесь, в Варварівці, порядка 52 тисяч гривень. Їхні опоненти переконують, це просто неможливо, адже оперативне управління не дає права розпоряджатися цим майном. Там чітко регламентовані дії, в даному випадку райгосадміністрації. Без права власника, тобто районного совету, вона не може його ні продати, ні навіть віддати в оренду. Тобто повна безпечність, я не бачу в цьому проблеми. Ну, к сожалению, уже неоднократно этот вопрос почему-то не принимается нашим районным советом, что очень, конечно, чревато для в будущем, потому что будущее этих объектов становится под вопросом. И если эти объекты должным образом на сегодняшний день не оформить, громада их просто, ну, по большому счету, может потерять. Та як би там не було, вже двічі це питання виносили на сесію і двічі рішення не приймалося. Зазвичай після такого результату голосування питання взагалі більше не розглядають. Але голова райради хоче все ж таки переконати депутатський корпус району знову повернутися до цієї проблеми. Та статися це може вже не раніше вересня, на наступній сесії Миколаївської районної ради. Обідно, що мікрорайон Варварівка, как вроде бы он отрезан от цивилизации. Будучи в разных микрорайонах города, видишь, как развиваются микрорайоны, те же сады, школы, детские площадки, ну и тому подобные вещи, там супермаркеты, магазины, которые ты круглосуточно там до вечера можешь купить то, что тебе нужно, то из-за этого как-то немножко обидно. Вроде бы мы и город, но по сути как бы мы остаемся отдельным таким вот населенным пунктом.
Поэтому хотелось бы, чтобы все-таки в нашем микрорайоне появился сад, чтобы и эта часть Варваровки, чтобы детки имели возможность посещать садик в нормальных условиях, чтобы дети с утра могли стать хорошим настроением и пройти, например, 10 минут, да, прогуляться с мамой к садику и быть под присмотром. Да, действительно, а не тащиться в маршрутках, когда с ребенком постоянно стоишь, тебя со всех сторон придавливают, и поэтому это, ну, достаточно большая проблема в нашем микрорайоне. Та поки чиновники і депутати чубляться і з'ясовують, кого з людей вважати своїми, кого чужими, і хто на кого повинен витрачати гроші, сотні варварівських батьків щоранку тягнуть дітей в мороз чи спеку, в сніг або в дощ, або за кілька кілометрів до єдиного в мікрорайоні дитячого садочку, або у переповнених маршрутках до середмістя Миколаєва. Всі вони дуже мріють, щоб Варварівка нарешті стала повноцінною частиною міста. З нормальним транспортом, торговими центрами, водопостачанням і новим дитячим садочком.